Зазвичай у святкові дні у багатьох містах Прикарпаття організовують мистецькі виставки. 8 січня в Івано-Франківську відбулось відкриття виставки живопису художника Богдана Шляхтича. Творчими доробками митця захоплювались і наші кореспонденти. 88 творів, з них близько чверті намальовані акварелью. Виставка «Рідний край» очима Богдана Шляхтича відкрилась у Івано-Франківську. Представлені роботи, створені художником впродовж 40-літніх творчих пошуків. Богдан Шляхтич проявив себе у різних жанрах. Це і натюрморт, і тематична картина, пейзаж та портрет. Роботи переважно з 70-го року, які я виставляю так на показ людям. Роботи є олійні, роботи акварельні. Ну, що я люблю, знаєте, я люблю живопис, я вродився для того. І в мене вабить і портрет. Я свій час починав я з портрету, коли в Станіславському педінституті зустрівся з художником Більчуком. Там переважно він мені, так би мовити, дав основи. Відвідувачам виставка сподобалась. Кажуть, у роботах митця прослідковується любов до рідного краю та неабияке багатство кольорів. Я вражений від цієї виставки і хочу, щоб всі, навіть глядачі, були теж враженими і прийшли подивитися на цю виставку. Дуже гарна виставка, бере прямо, як кажуть, за живе, за душу, за серце, тому що таке враження, ну, як прямо передано картинами ну, життя, реальне життя села, побуту. Роботи митця Богдана Шляхтича знаходяться у приватних колекціях в нашій державі і за кордоном. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.